Далі знову в Україну. Глава уряду проситиме президента звільнити з посади керівника «Укроборонпрому» Романа Романова. Причина – досі не погашена заборгованість перед миколаївськими суднобудівниками. Про це Володимир Гройсман заявив на засіданні уряду. Контрольний термін – 25 грудня. Сьогодні, слава Богу, 27. Заборгованість не погашена. Я там чув зворотню інформацію, що вони не можуть це зробити. Ну, я цього не розумію, тому я сьогодні підпишу подання на ім'я президента, а раджу керівнику «Укроборонпрому» сьогодні звільнитись самостійно.